20 вересня у світлиці 3-го відділу Обухівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки відбулося вручення державної нагороди сім'ї полеглого героя. Яценка Віталія Вікторовича посмертно нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня. Вручення провів виконуючий обов'язки начальника 3-го відділу майор Самохоцький Олександр Вікторович. Добродня родина, продовжують надходити нагороди на наших земляків, які віддали своє життя, захищаючи від агресора нашу батьківщину, наші оселі, своїх рідних та близьких. Сьогодні я маю честь передати нагороду жителю міста Миронівки родині Яценка Віталія Вікторовича. Молодший сержант Яценко Віталій Вікторович 19 листопада 2022 року внаслідок поранення несумісного з життям в районі населеного пункту Золота Нива Волноваського району Донецької області загинув, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет нашої батьківщини. Яценко Віталій Вікторович указом президента України номер 125 від 2 березня 2023 року за особисту мужність та героїзм, виявлений у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджується орденом за мужність 3-го ступеня. Зберігайте з гордістю, пам'ятайте, цінуйте. Завдяки таким людям, як Віталій Вікторович Яценко, які не шкодуючи свого життя, ціною власного життя стримують натиск рашистської навали, ми з вами маємо можливість жити в місті Миронівки під мирним небом. У нас тут не чутно артилерійської канонади, артилерійських розривів. У нас не відбувається руйнування будинків, не чинять звірства окупанти. Схиливши голови в скорботі, хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять Віталія Яценка. Воїна, який боровся і віддав найдорожче в боротьбі за свободу. Вам, родина, висловлюю від свого імені, від всього нашого колективу, наші щирі співчуття. Дуже шкода, звісно, це від цього і дуже гірко, що приходиться вручати нагороди посмертно. Але дякую вам за те, що ваш чоловік, ваш батько, справжній патріот, виконав до кінця свій обов'язок. Низький вам українці. Слава Україні! Героям слава! Пролунав величний гімн України. Безмежна шана герою, який ціною власного життя захищав наше життя мирне. Нагороду отримувала сім'я Віталія Яценюка. Та, на жаль, ніякі ордени не повертають життя чоловікові, батькові. Вічна пам'ять і слава герою. Вічна пам'ять усім загиблим землякам.